премудрість. Дорівнян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, всяка душа нехай підкоряється вищій владі, бо немає влади не від Бога. Існуючи ж власті поставлені Богом, тому той, хто противиться владі, противиться Божому повелінню, а ті, що противляться, самі викличуть на себе осуд. Бо начальники страшні не для добрих діл, а для злих. Чи хочеш не боятися влади, роби добро і одержиш похвалу від неї. Бо начальник є Божий слуга тобі на добро, а якщо робиш зло, бійся, бо він недаремно носить меч, він Божий слуга, месник на покарання того, хто робить зло. І тому треба підкорятися не тільки зі страху покарання, але й заради совісті. Для цього ви податки платите, бо вони, Божі слуги, цим самим постійно зайняті. Отже, віддавайте всім належне, кому податок – податок, кому данину – данину, кому страх – страх, кому честь – честь. Не залишайтесь винні нікому нічого, крім взаємної любові. Бо хто любить іншого, той виконав закон. Бо заповіді – не перелюбствуй, не убивай, не кради, не лжесвідчи, не пожадай чужого. І усі інші містяться у цьому слові. Люби ближнього твого, як самого себе. Любов не робить ближньому зла, отже любов є виконання закону. Алілуя, алілуя.